Всім привіт! У нас сьогодні день наступний. Максим лазить під столом, а я тут просую гору речей. У нас сьогодні знову жара. Ой. Ну, в общем, не знаю, чи буде сьогодні щось цікаве, чи не буде. Ну, такі в нас сьогодні побутові справи. А ще сьогодні покажу вам новий штатив, на який я знімаю. Боже, він такий класний. Це, в общем, наш майже максимальний срач. Хоча, може, на камері так не виглядає. Ну тут, звісно, срач. Тут от максимально все не на своїх місцях, щоб ми розуміли. І мені так впадло це все прибирати. Просто піпець. Ладно. Поп'ю-ка я кофійку, щоб не витрачати час впусту, поки кипить чайник, я тут вирішила поприбирати. А от, і чистіше буде. Вийшли гуляти. Максимчик такий красавчик. В топіках. Таких от. Я вже вам відео їх показувала. Дідусь бо подарував. Туди заїжджай. Ні, ти не взяв. Не в машині. Не в машині. Тато наш. Їх тут нема, зай. Були. Максимко. Хіба ти витягував? Ну, вони тут були. Максимко, жопка маленька, сонце не любить. Йдемо кудись на дитячий майданчик. О, ти знайшов окуляри. Пішли. Домовилася я сьогодні про оренду прогулочної коляски, автокрісла і ліжечка манежа. Ліжечко манеж і прогулочну коляску ми собі візьмемо на море, якраз і спитаємо. Щоб, до речі, на рахунок прогулочної коляски знати, яку купляти. Тому що оця наша, це, звісно, ну таке собі, дуже незручно. От я вам покажу, у нас капюшон вже розлітається. Ось тут вилетіло заглушка чи що, загалом розлітається. А манеж ми беремо, тому що туди на море, куди ми їдемо, в малого не буде де спати. От, а оскільки він звик спати окремо, і він дуже сильно крутиться, з ним спати не варіант, тому так. І в оренду автокрісло я замовила, ну завтра, післязавтра забираємо, 5 числа, сьогодні 3. От, і поставимо, ми поїдемо відпочивати на цих вихідних, такий буде міні-вікенд, якраз випробуємо. Тому що я хочу одне дуже дороге автокрісло з ізіфакором, ізіфіксатором. Коротше, я не пам'ятаю, як воно називається. І нам треба спочатку попробувати, як він взагалі буде в такому автокріслі дорослому сидіти, яке повертається, яке можна класти, тому що те, що я беру в оренду, то воно йде від нуля. Там якби де в кілограмах, не від віку, якби від от найменших кілограмів, щось здається, чи до 18, чи до 54, я не пам'ятаю. Цілом я вам покажу. Попробуємо і прийдеться потім купити.
автокрісло, коли ми приїдемо з моря. А беремо ми напрокат, тому що це набагато дешевше, ніж зараз ще перед морем тратити гроші, щоб купляти прогулочну коляску, і ще купляти автокрісло. Ми приїжджаємо з моря, через місяць мало годин народження, це занадто багато витрат виходить. Тому все, що беремо напрокат в різні числа, я буду показувати. Та в кінці кінців в лозі з моря ви точно все побачите в комплекті. Який уважний хлопчик. Ножку так заклав. Іди, зайк! Смотри на терпу, смотри на терпу. То бо мама шпонтається, бо ти шпонтаєшся. Хто шпонтається, я чи ти? Тато повернувся. Коляску забули, да? Пішли коляску забирати, пішли. Забули коляску. Максим, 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 Максим! Максим, Максим! Максим, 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 Максим! Максим, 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 Максим! Моє ти сонечко. Так і оченята гарні. Да. Такий модний, стильний, молодежний. Ну все, пішли. Куда? Прямо? Ми йдемо на майданчик. Біля сільпо? Біля сільпо? Ну да. Направо, да? Ну да. Я помню. Добре. Проходьте пост. Колеса ти побачив, та. Ти любиш колеса, тато каже, подарунок. Боже, так посміхається до колеса, підійди за він. Так посміхається. Каже, тато, подаруй мені на рочок отаке колесо. Чи хтось подумає, що пробиває. Дитині сподобалось колесо, ти йому не даєш насолодитися. Він так посміхався. Диви, керветься. Диви, керветься. Ти їш? Він любить з татом ділитися.
прийшли додому, наша скромна вечеря. Знімала тут тільки що коротеньке відео про реставрацію ванни і згадала, що маю показати штатив. Штатив. В чому прикол цього штативу? По-перше, він легкий, зручний. В одній руці взагалі офігенно. Маленький, здається, 18 см. Найприкольніше те, що ним можна управляти однією рукою. От отут крутиться. І оця штучка пересувається повністю по колу. І можна робити горизонтальний кадр. Тобто, якщо так камера, отак вона стоїть, отак опускається. Ну, ви зрозуміли. І я завжди не до кінця закручую ось тут, щоб можна було оце рухати. Тобто можна так жорстко закрутити, воно прям не буде рухатись. Якщо так чуть-чуть не докрутити, воно рухається. Мені це зручно, тому що я зазвичай ходжу, однією рукою знімаю, отак легко хоп, на стіл поставив, отак само легко зі столу взяв. Взагалі отлично. Нічого зайвого. Прорезинені ножки. Видно? От так от воно виглядає. Фірма, фірма, фірма. Коробочка. Все зберегла, суто, щоб вам показати. Міні-тріпод ТП-МТ-1. Ось тут намальовано, що можна знімати вертикальні кадри. Це власне, особливість цього штативу. Маленький, зручний, цікавий. Боже, оце так. В общем, мені подобається, дуже задоволена. Здається, 400 гривень, а щастя, повні штани. І я замовила Максиму і в подарунок ще діткам отаку гру. Називається «Миші в сирі». Отака тут мишка. І сир. Якби ви вчите дитинку, отак спочатку за хвостик дергати мишку. Давай. Мишка, де твій хвостик? За хвостик тягнути. Хвостик тут дуже практичний. Потім запихаєте мишку так всередину, щоб дитинка могла легко витягнути. І з часом запихаєте все глибше і глибше. А потім прям ховаєте там в цьому сирі двох мишок. І дитина має пальцями їх дістати. Я вам скажу, не так легко їх пальцями звідси дістати. Я замовила дві такі на одному сайті і одну таку, тому що... Ой. Ну, коротше, просто різні упаковки. І можу вам сказати, що оці дві прийшли прям якісні, а оці прям ужас-ужасніші. От навіть видно різниця в мишці. Оця яскравіша, а оця якась тьмяніша. І морда. Оця прям страшна-страшна, а тут прям не така страшна. Ну, в общем. І ця вона прям така зі слизю, прям її треба вимити добре. Я ж дуже рада, я на цьому сайті спочатку 3 замовила, повністю оплатила, і мені передзвонили, сказали, є тільки одна. Я думаю, та хай буде, і потім догадалася замовити на іншому сайті. Я от на цьому навіть не буду лишати посилання, тому що ну це трендець, воно прям як клей. Просто як клей, його прям треба вимити. Дуже добре вимити. От. Я замовила, ну колись, коли кому буду дарувати, попереджу, вибачусь, ну, блін. Я замовила дві, подумала, ну, завжди в гості ходимо. От. А ще хочу замовити Максиму книжечки, такі, як він любить, знаєте, от, а-ля як цей ведмедик з дерев'яними цими, от. Ну, його просто вже склеїти треба. Максим так задивляється книжки. З дерев'яними сторінками, прям так, щоб він міг відчувати ці сторінки і перегортати. Можливо, ви можете порекомендувати якусь цікаву книжку, поважно великого формату, з такими твердими картонними, як казав, дерев'яними, да? Це вже просто ніч на мене впливає, картонними сторінками. Рекомендуйте, будь ласка. Все, домонтувати відео, поки є час. Їдемо на цих вихідних на відпочинок. У нас буде міні-вікенд. Буду знімати.